Зрада по-одеськи. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив про те, що політичні діячі напередодні виборів, переслідуючи свою вигоду, поширюють неправдиву інформацію про відсутність ліжок для хворих на коронавірус в одеських лікарнях. Зокрема, Степанов стверджує, місць для лікування вистачає, а МОЗ, залежно від ситуації в кожному регіоні, вводить додаткові ліжка. Остання зрада була, що в нас в Одесі повністю закінчилися ліжка. Це повна неправда. Звичайно, там є ліжка. Ми відслідковуємо це по всій країні. Ну, коли почалося по місту Одеса, особливо деякі політичні діячі, обов'язково ж це треба використати в своїй політичній діяльності їм перед виборами і розповідати про зраду. У нас є ліжка в лікарнях міста Одеси. Ми вводимо додаткові ліжка. Днем раніше голова благодійного фонду «Корпорація монстрів» Катерина Ножевнікова у своєму фейсбуці опублікувала записи телефонних розмов з людьми, які розповідають, що їхнім родичам відмовляють у госпіталізації. Высокая температура уже 5, уже с 3 среды 39, и сейчас ухудшается состояние, там ситуация, плохие легкие, двухсторонняя пневмония. Мы сейчас скорые, вот стоим в инфекционке, но не хотят брать, говорят, никого не принимаем, вот, и отправляют вообще в лечебство. Незважаючи на слова міністра охорони здоров'я про сприяння та допомогу областям у боротьбі з коронавірусною інфекцією, ситуація з місця не рухається. За останню добу в Одеській області зареєстровано 316 нових випадків зараження, з них 164 одеситів і 152 – жителі регіону. Не минулося без летальних випадків. В Одесі зафіксували 8 нових смертей. На лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебуває 207 пацієнтів, 99 людей у важкому стані, 8 – підімкнені до штучної вентиляції легень. З підозрою на інфікування надійшло 33 людини. Наразі зареєстровано 11 нових випадків у дітей віком від 5 місяців до 17 років. Усі вони перебувають на самоізоляції. За результатами ПЛР-обстеження, за останню добу 72 жителі Одеської області одужали.